Основні завдання Центру безпеки громадян Солотвинської громади – ліквідація пожеж місцевого рівня та надання допомоги сусіднім підрозділам. У розпорядженні рятувальників – 3 автоцистерни, рятувальний автомобіль «Багі» для лісових пожеж та оперативно-рятувальна машина для надання допомоги при ДТП. У центрі працюють 16 фахівців, 4 варти по 4 службовці. До складу зміни входять начальник варти, пожежник та 2 водії. На кожну пожежу виїжджають 2 автомобілями. Автомобілі у нас є КАМАЗ, який забезпечений у нас 8 тонами води, і ЗІЛ-131, 4 тони води, що нам, в принципі, вистачає в повному обсязі. Для, наприклад, гасіння пожежі в важкодоступних місцях, таких як в горах, так, ми маємо на бойовому ЗІЛ-131, от, він є всюди хід, так. Для нього нема такого тут місцевості, де він не може пройти. У своїй діяльності Центр безпеки співпрацює з місцевою поліцією та екстреною медичною службою. Дії рятувальників координує диспетчер у місті Тячів. Фахівці Центру безпеки громадян кажуть, в середньому ліквідовують 4-5 пожеж на місяць. Траплялися в основному незначні загорання, однак були і серйозні виклики. Є і великі пожежі. Наприклад, у нас були пожежі... Горіли великі будинки, або сама така у нас тут складна була пожежа, це горів автосервіс. Ну, складна вона тим, що там є горючі і мастильні матеріали і тому подібне. Для кращої координації дій з сусідніми підрозділами служби надзвичайних ситуацій, медиками та місцевою владою, рятувальники Центру безпеки нещодавно проходили навчання. Кажуть, завжди готові вчасно прийти на допомогу громадянам.